Рівень звернення жителів Тернопільщини до поліції найвищий в Україні. Цифри підтверджують, що населення довіряє новій поліції у області і чекає від органів подальших позитивних змін. Відрадно, що зросла і кількість розкритих справ. В області на 30% зріс рівень звернення громадян до поліції. З одного боку, це означає, що кількість правопорушень теж зросла. Порівняно із минулим роком на два з половиною відсотка. Однак збільшилась і кількість розкритих справ. В цьому році в нас зареєстровано сім умисних вбивств. Всі вони розкриті. Також, також є два випадки тяжких тілесних ушкоджень смертельними наслідками. Один з них розкритий, один поки залишається не розкритий. Вісім розбоїв є в цьому році. Половина з них розкрита, половина на жаль, ні. По розбоях в нас спад. В минулому році було за цей період 13. Вимагань є одне. Досить позитивно, що у нас зменшилось на 16%. У нас в цьому році є 328 шахрайств проти 393% за аналогічний період. Крім того, на 7% зменшилась кількість хуліганств і на 27% викрадення транспортних засобів. Розкриття злочинів саме такого характеру теж вивели нашу область на передові місця. Що стосується грабежів, то тут спостерігається негативна тенденція. На 42% зросла їх кількість в області. У Нас е, збільшилась також е, кількість квартирних крадіжок. В цьому році є 176, в Минулому році було 132. Проблеми маємо також з дорожньо-транспортними пригодами е, в цьому році їх є 115 проти 89, в минулому році. Це по залишку їх є трошки більше, але тих, які зараз розслідуються, ріст на 29%. Е, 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 значна кількість є в місті, але е, десь є. Об'єктивні і суб'єктивні обставники впливають на це на цей показник. В минулих роках, коли ДТП закінчувалися синяками, ніхто на це не звертав уваги і учасники роз'їжджалися на даний час. Кожна дорожньо-транспортна пригода, де є навіть синяк, десь якесь невелике тілесне ушкодження, закінчується, не закінчується, а продовжується кримінальним провадженням. Все більше зброї вилучають правоохоронців жителів області. Збільшується кількість правопорушників, які зберігають наркотики чи займаються посівом маків. Окреме питання, яким займаються в поліції, корупція від початку року до відповідальності притягнено шість корупціонерів.